Інвестиційний банк Китаю CITIC Securities купує брокерську компанію CLSA за 1,250 мільйонів доларів. Китайська фінустанова уже придбала майже 20% компанії за понад 310 мільйонів доларів і планує купити решту 80% після згоди регулятора. 65% компанії CLSA належить французькому банку Crédit Agricole. Придбавши брокерську компанію, китайський банк отримає більший доступ на міжнародні ринки. З 2005 по 2010 компанія CLSA уклала 150 угод на загальну суму 22 мільярди доларів.